Оксана Богатюк, очільниця з Баразького освітнього закладу, що вже працює за концепцією нової школи, приїхала забрати конструктор. Жінка каже, Лего розвиває дрібну моторику, а також логічне мислення дітей і вміння думати. Надзвичайно багато завдань в групах, коли дітки працюють в групах, і кожна дитина може використати свої знання, може сконструювати щось за зразком, може придумати і винайти своє. Діти будуть дослідниками і творцями своєї справи. Директорка Підволочиської школи Марія Добрунова каже, для учнів їхньої школи конструктор буде сюрпризом. Жінка розповідає, перед тим, як працювати з Лего, педагоги пройшли спеціальне навчання. Навчання також пройшли не тільки вчителі, а там проходили і навчання, і наші соціальні педагоги, психологи шкільні, так що вони мають уявлення і знають, як з ним працювати. Лего дуже корисне для діток початкової школи, власне, першого класу, тому що вони будуть мати можливість розвивати свою моторику, логічне мислення. Через гру конструктором діти зможуть навчитися також самостійно вирішувати проблемні завдання, каже начальник управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації Ольга Хома. Усі учні перших класів безкоштовно отримують набори 6 цеглинок, а лего-плейбокс передадуть на кожен клас. Ми маємо два види конструкторів лего. Перший конструктор – це, власне, 6 цеглинок, ви зможете його побачити. Це кожна дитина окремо буде мати цих 6 цеглинок різнокольорових, і на кожному уроці вчитель зможе їх застосовувати. Інший конструктор – це, власне, розвиваючий, де діти можуть складати різні замки, різні детальки чоловічків різних, конструкторів автомобілів, кораблів і разом з тим гратися. Першу партію лего отримали діти 4 шкіл Тернопільщини – з Баразької загальноосвітньої школи номер 1, Підволочиської, Чортківської ЗОШ номер 7 та Козівської ЗОШ номер 1. Конструктор для решти першокласників, а це майже 700 класів по всій області, привезуть у травні. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини.